ось для миколаївців цей ранок розпочався створенням ланцюга єдності. Біля Христа на вулиці Садовій зібрались ті, для кого слово «соборність» є не просто терміном або датою в календарі. 22 січня 1919 року. До Києва приїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки. На цей день було призначено урочисту подію – злуку двох частин України в одну соборну державу. На площу біля Софії прийшли члени директорії на чолі з її головою Володимиром Винниченком і делегація від ЗУНР з віце-президентом Західних областей Левком Бачинським. Минуло майже століття, 22 січня, але вже 2016 року на одному з миколаївських майданів серед учасників акції «Живий ланцюг єдності» прямий нащадок Левка Бачинського – Дмитро. В нашій сім'ї передаємо цей історичний факт якби, від покоління до покоління. Пишаємось тим, пишаємось про те, що у нас був такий прадід. Передаємо патріотичність і любов нашим дітям, внукам. Ланцюг єдності в Миколаєві організували вперше. Ідея не нова. Це мені запропонував мій приятель з Києва Вадим Васильчук, який проводить вже в цьому році, це буде 9-й раз, коли він проводить такий ланцюг єдності на мості Потона в Києві. І ось з цього року він запропонував зробити таке в Миколаєві. Нагадати про єдність держави зараз не є зайвим, і свято соборності України як ніколи є актуальним. Свято дуже важливе, я вважаю, це День Соборності України, День Єдності України. Це одне з, я думаю, що навіть найголовніших таких свят. Можливо, ми його не дуже відзначаємо, але воно дуже знакове. Тому що, як виявилося в багатьох моментах, наша соборність є дуже важливою. Тобто єдність, коли разом ми – велика сила. Мороз і ранній час завадили, аби акція була масовою. Проте початок доброї справи покладено. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.